хорошо. А я гентилирую. Ви розумієте, що я вас мушу відсторонити від керування автомобілем? Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Добрий вечір. У вас не працює одна фара, а це була причиною остановки автомобіля. А далі ситуація не працює під автомобілем. Будете такі добрі руку передати? Дуже. Дуже дякую. І, будь ласка, страховий поліс знайдіть. Ще раз, да. Я на машині. Ні-ні. Тримайте, будь ласка, ваші документи. Дякую. Будь ласка, при можливості сітку зніміть, заїдьте до електрика, зробіть підсвітку. Я сам ділаю. Ну, якщо маєте можливість, розбирайтеся. Гарного вечора, вас більше не затримаємо. Щасливо. Знову вас бачили, я війшов першим номером, спілкувався з водієм. Тарас став з другої сторони, справа від машини, щоб пасажири були агресивні, а ви хотіли поспілкуватися, брати їх на себе, не дозволяти нам в розмову між мною і водієм влазити. І відповідно він дивиться, що в автомобілі, щоб пасажири лишніх там рухів не вбили. Ну, мало що зрозуміти, тому що моя увага, якби я з водієм спілкуюся, відволікаюся на документи, дивлюся, чи документи дійсні, чи вони не підроблені. Також дивлюся там на багажник, звіряю реєстраційні документи з номером автомобіля, пояснюю суть правопорушення водію. І Тарас, ну, та взагалі-то насправді в номерах прикриття в нього набагато важча робота. Тому що він відповідає, він мусить слідкувати за автомобілем, що в автомобілі робиться, за пасажирами, і також і навколо себе дивиться. Ну, тобто... Я работаю в семье. Позвонили. Вот у нас пересменка. Я вызвала милицию. Я вызвала милицию. Она на нее напали. Ее побили, обувь забрали. Я киоск. Мы не обувь не забрали, чтобы она валяется. Вот наша вся наша бензолина. Вот постоянно. Она выходит вот так вот ко мне. И вот вперед меня толкает. И на меня ты, Оля, говорю, да. Какая Оля? Напали, вот этот человек, сука, меня побили, забрали. Честно, рублей я потратила, блядь. Ты же пришла до своей дочери. Как они могут так поступать? Это пасту! Вы сами видите. Вы сами видите. Она шла, в нас врезалась. Больная. В нее врезалась. И вот так вот берет аккуратно. Она начала нас браться. Она берет пиво, нас обливает. Да. А вы что думали, я на этот? Вот сколько минут прошло? Внимание, меня не смейте, на меня даже руки от меня прочь. Сынок, я вас прошу, успокойтесь. Люди, милиция бьет полицию! Здравствуйте, со Щеглова, я приду к вам направлять. Ну, ты, да, ты тихо, не тяните, мне больно. Иди, иди. Вы не тяните, ну, меня за руку. Вы с нами идите, мы вас не будем. Да я не хочу с вами идти. Ну, я разумею. Люди, вызовите милицию на полицию! Беспредел! Вызывайте мне милицию! Не ваша полиция, не тарахтела. Вы никто, вы полиция, вы не милиция, вы просто милиция. Милиция никто, а полиция — это вещь. Полиция — наши мужики. Угрожала прийти в магазин «Семья», нас там обоссать. И... Прямо это все пишешь? Да. А конечно, а что если она... Вы снимаете, как она уходит? Боитесь, сука, бойся! Боюсь. Я боюсь. У меня есть ребенок, я боюсь. Что это такое?
перший день патрулювання, люди повні емоцій, готові до роботи. Ми також виїхали на лінію. Тобто перша реакція на правопорушення було це водії. Тобто спілкувалися з водіями, робили їм зауваження, звертали увагу на технічний стан автомобілей. Також були виклики типу порушення тиші, конфлікти з сусідами, виїжджали на такі виклики. Тобто все врегулювалося на місці. Один виклик був досить цікавий з нетверезою жінкою, яка вчиняла хуліганські дії на вулиці. Тобто її було доставлено до відділку поліції патрульними. Зміна ще не закінчилася, але перший день цікавий.